У Брюсселі дійшли згоди щодо заборони одноразового пластику. Лідери Євросоюзу підписали тимчасову угоду, яку навесні має затвердити Рада ЄС. Коли запрацюють нові правила і що саме потрапило під заборону, розкаже Олена Абрамович. Ні вушним паличкам, одноразовим пакетам, тарілкам, виделкам, ложкам, соломинкам, а ще паличкам для розмішування цукру в гарячих напоях та контейнерам для їжі на виніс. Саме ці предмети становлять 70% сміття, що потрапляє у море, заявили в Брюсселі. Тільки пластикових пакетів щороку у ЄС використовують близько 100 мільярдів. По 200 на громадянина. А щоб така торбинка сама розклалась, потрібні століття. То чи не краще її просто заборонити? Ми вибрали 10 одноразових предметів із пластику, які найчастіше використовуються, і заборонили їх з вимогою замінити екологічнішими матеріалами. Другим кроком має стати створення стандартів якості для пластикової упаковки. Тому що зараз, навіть якщо ми захочемо відправити на переробку упаковку, наприклад, з-під сиру, то це часто неможливо, бо їх якість і склад всюди дуже відрізняється. Заборона не почне діяти миттєво. Зміна правил гри традиційно у ЄС забирає роки. Єврокомісія сформувала цю пропозицію понад півроку тому. Після численних обговорень на різних рівнях питання врешті узгодили. Залишилось формальне голосування уже навесні. Після цього держави-члени матимуть 2 роки, аби внести зміни у національні закони. А чи запрацюють вони, уже залежить і окремо від кожного європейця. Мушу визнати, що потайки, я сподіваюся, що громадяни будуть тиснути на уряд, на нас теж, вимагаючи дій з узгоджених рішень та подаючи хороші нові ідеї, як доглядати за нашою планетою. Дискусія про шкоду пластику у Євросоюзі не нова. Раніше країни вже взяли на себе зобов'язання в рази зменшити використання одноразових пакетів. Десь магазини змусили підняти на них ціни, десь замінити на екопластик чи папір. А громадяни пильно стежать, чи впроваджуються екозакони. Французи, наприклад, збираються подати в суд на свій уряд за бездіяльність у боротьбі з кліматичними змінами. Відповідна петиція за 2 доби зібрала понад 1 мільйон підписів. Франція взяла певні зобов'язання, але не виконувала їх. До речі, реальність кліматичних змін задокументована. Ми знаємо та бачимо наслідки. Є реальні свідки, які можуть продемонструвати наслідки для свого професійного та повсякденного життя. Тому ми хочемо діяти. Ми збираємося відкрити цю дискусію, аби правосуддя змусило французьку державу вжити заходів. Активісти налаштовані на перемогу, адже у ЄС уже був прецедент. Наприклад, суд у Нідерландах змусив Амстердам значно прискорити терміни зі скорочення викидів парникових газів. Позов подали від імені 900 громадян, і суд відхилив усі заперечення уряду. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».